Любов працює у ядці на зупинці. Жінка каже, що вона власноруч чистить сніг на території поруч із торговим місцем, де й розташовується зупинка. Продавчиня скаржиться на роботу комунальників. От нагорнули, ми зібрали зупинку. Прийшло два грейдера, один донизу, другий доверху, нагорнули назад. Це, виходить, є ж не бульдозер. Вони з дурою нагорнули назад, це по тротуару, прийшов нагорнув п'ять назад. Ну що нам робити? Виконуючи обов'язки директора комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун розповідає, прибирати зупинки почали о 5 ранку. За його словами, не усіма зупинками громадського транспорту опікується комунальне підприємство. Порядка 140 зупинок прибирає «Електротранс», на яких не розміщені торгівельні точки. Загалом у нас по місту 292 зупинки громадського транспорту. Обслуговування цих зупинок договорів з муніципалітетом, де розташовані торгівельні точки, тобто магазинчики, кав'ярні, ці зупинки прибирають власники цих торгових точок. У хмельничанки Галини через ожеледицю сьогодні травмувалася дочка. Впала, і ми скоро визвали, і скоро її привезла сюди. На дорозі, на роботу йшла, саме на зупинці. Володимир звернувся до травмпункту, впавши у дворі багатоповерхівки. Лікарі діагностували перелом. Виходив, послизнувся та впав на лівий бік. Завідувач травмпункту Хмельницької міської лікарні Руслан Колєсніков говорить, що найчастіше хмельничани під час ожеледиці травмуються на зупинках громадського транспорту та у дворах багатоповерхівок. Додає, що найперше потрібно зробити після падіння. Дати спокій, приложити холод. Перша самодопомога. Прослідкувати годину чи дві. Якщо симптоматика наростає, видно, навіть оцінити візуально. Якщо з'являється гематома, кров вилив, чи там дивиться якесь деформація чи зміщення, то це безпосередньо тоді або самому звертатися, або вже викликати швидку. Адвокат Андрій Місяць пояснює, що у місті за кожну ділянку хтось відповідає. Тому травмовані на зупинці або ж біля приватної установи можуть позиватися до суду, аби відшкодувати завдані збитки. Цей факт насамперед треба зафіксувати. Цей факт може бути зафіксований чи шляхом виклику поліції з відповідною заявою. А потім необхідно встановити, чия ж вина в цьому. І якщо буде встановлено, що існує причинний зв'язок між винною поведінкою особи, бездіяльністю, тобто неприбирання, і заподіяною шкодою, в такому випадку, звичайно, що можна позиватися до суду. Необхідно насамперед довести сам розмір шкоди. Якщо особа здійснила лікування, вона повинна мати, як і лікар призначав препарати, і вартість цих препаратів. Бажано ще і чеки. Згідно із правилами благоустрою території міста, у Хмельницькому за нерозчищені тротуари або прилеглу територію до підприємства власникам загрожує штраф. Для юридичних осіб – від 850 до 1700 гривень, для фізичних – від 340 до 1360 гривень, каже керівник управління з питань екології та контролю за благоустроєм Хмельницької тергромади Олександр Луков. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.